Видавали себе за газовиків, щоб уникнути військового призову. У Кропивницькому Служба безпеки України викрила злочинну схему з ухилення від мобілізації всередині держпідприємства «Кіровоградгаз». Організували її колишня керівниця відділу кадрів та екс-голова правління компанії. Ділки фіктивно працевлаштовували на підприємство чоловіків призовного віку. Далі ухилянців бронювали від служби в армії. При цьому на робочому місці ті навіть не з'являлись, але заробітну плату все одно отримували. Свій дохід ухилянти розділяли з організаторами злочинної схеми. Внаслідок шахрайських дій керівництва державне газопідприємство зазнало збитків на 400 тисяч гривень. Ми їх викрили на факті працевлаштування двох осіб, молодих чоловіків, наших земляків. Наразі голові правління та начальнику відділу кадрів вказаного підприємства повідомлені підозри за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Це розкрадання або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах війни. Їм загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років з забороною займати певні посади.